до уваги вступників 2024 року вийшли правила вступу, або їх нині називають порядок прийому до закладів вищої освіти, до коледжів, до університетів на рівень бакалавр, магістр, аспірантура. І в цілому вони ще не юстовані, але це вже підписаний міністром порядок. Із нього можна оцінити, що очікує вступників. Докладно про це я розповім сьогодні на YouTube-каналі. Шапці профіль, можете підписатись, а також скину ці проекти. Ну, це вже не проекти, це вже фактично затверджений порядок. Скину в Телеграмі. Телеграм також в шапці профілю. Там буде перехід на профільний ресурс. Я його веду персонально, він називається «Абітурієнт 2024». В цілому є дуже багато відмінностей. Я вкрай рекомендую всім, хто буде вступати цього року, перейти, почитати, підписатись. Ну і, знаєте, вступ – це відповідальна процедура, і до нього потрібно поставитись також відповідально. Ми вам обов'язково допоможемо, я обов'язково допоможу, я є проректором університету з навчально-методичної роботи.